Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Інновації у вишах. Як студенти навчатимуться після локдауну та чому скасували червоний диплом? Сьогодні про це будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступник начальника управління науки вищої та професійно-технічної освіти Дніпропетровської ОДА Микола Кравченко. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чому ж цьогорічні випускники будуть отримувати нові дипломи? Що змінилося в цих дипломах? Розкажіть, будь ласка. Доброго дня, шановна пані Анна, шановні телеглядачі та шановні здобувачі вищої освіти насамперед. Так, дійсно, давайте проговоримо про відміну так званих червоних дипломів. Що насправді це з цього стосується? Перед Новим роком, 29 грудня, у засобах масової інформації та інтернет-ресурсах з'явилася інформація про відміну так званих червоних дипломів. Це визвало ажіотаж як позитивний громадськості, так і негативний. Давайте розбиратись, чому так саме сталося. Насамперед, так, дійсно, 29 грудня 2020 року міністр освіти і науки Сергій Шкарлет підписав наказ про нові форми дипломів та затвердження їх. Наказ номер 1571. Що стосується цей наказ? Чого саме? В цьому наказі не було затвердження дипломів так званих червоних дипломів. Чого стосується цей наказ? Цей наказ стосується затвердження нових форм дипломів. Це викликало, те все ж ми проговорили. У відомості зазначили, що наразі Міністерством освіти і науки опрацьовується наказ про затвердження форм документів про вищу освіту, наукові ступені та додатка до них зразка академічної довідки. Давайте проговоримо про ці форми більш детальніше. Що стосується цих форм? Перше, це форма диплома молодшого бакалавра, форма бакалавра, диплому бакалавра, форма диплому магістра. Далі наукові ступені – це доктора наук. Далі форма диплому філософії, доктора філософії, доктора мистецтв та форма додатка до диплому європейського зразка. Це буде новий закон, нові редакції, який матиме юридичну силу від 1 січня 2021 року. Наразі цей закон знаходиться в Міністерстві юстиції та буде проюстований цим міністерством. Наразі 20 січня ще не було внесено ніяких правок цим міністерством. Давайте будемо з вами поміркуємо, що раніше були червоні дипломи, да, в наших вишах. Червоні дипломи, да, це був якийсь стимул для тих дітей та студентів, які мали бажання навчатися і чогось добуватися. Це була мотивація та стимулювання цих дітей. Зараз такого поняття вже червоних дипломів офіційно не буде. Але кожен заклад вищої освіти, будь то університет, академія, чи, можливо, інститут після дипломної освіти, чи ще щось, заклад вищої освіти може самостійно на правах розширеної автономії, як заклад вищої освіти, затверджувати власний зразок диплому, відповідний до форм цього нового наказу міністра освіти, та критерії розроблення щодо оцінювання та заохочення студенту чи здобувача вищої освіти. Тобто буде прописуватися, наприклад, досягнення у вигляді там критерій певних до зразка європейського диплому у додатку, в пункті номер 6. Тобто, в принципі, студенти, які навчалися протягом 4 років відмінно на магістратурі, вони отримуватимуть якусь відзнаку? Вони будуть, ці відзнаки будуть внесені до, відповідно, до додатку до диплому європейського зразка. Тобто сам диплом не буде там червоний чи якийсь, це вже на сам вибір, допустимо, університету. Хоче він, наприклад, сам політурку зробити червону, чи синю, чи блакитну, це так можна. Але самі відомості, що там з відзнакою, не буде, буде в самому додатку. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про те, що будуть дипломи, окрім того, що скасували червоні дипломи, ще будуть зміни у формі. Що буде тепер вказуватися у дипломах, яка інформація була раніше, а яка інформація буде тепер? Ну, це все буде в додатках вноситися. То форми ще ми самого наказу якби не бачили, але форми будуть розроблені, вони ще юстуються, ще може бути якісь коректування в даному наказі. Тобто раніше закон 2015 року втрачає чинність відповідно до нових форм дипломів. А є якісь відомі причини скасування червоного диплому, тому що були навіть там жарти у соцмережах, що це все процес декомунізації. Які причини, чому скасували червоний диплом? Ні, це не процес декомунізації. Наша вища освіта активно інтегрується у простір європейської освіти.
У Європі такого поняття, як червоний диплом, немає. Він відсутній. Це більш характерно для країн Радянського Союзу, яких вже для бувших країн Радянського Союзу. У європейських країнах, да, західних країнах немає червоного диплому, а є таке поняття, як відзнаки, якими стимулюються які студенти стимулюються, і вони заносяться спеціальні там у відомості в додаток європейського зразка. На початку прес-конференції ви зазначили, що були от люди, скажімо так, поділилися на дві групи: дехто підтримав цю ідею, дехто все ж таки вважає, що це зайве і дійсно не буде стимулювати студентів відмінно працювати в університеті. І, як мені відомо, було навіть організовано збір двох петицій проти скасування червоного диплому. Чи є така ймовірність, що його все ж таки можуть повернути? Чи це все вже так? Ймовірність є така, що якщо петиція наберуть відповідну кількість підписів, голосів, то можливо буде повернення. Скажіть, з приводу виходу з локдауну університетів, як тепер працюватимуть виші нашої області? Так, з 25 січня 2021 року ми вийшли з локдауну, да, з карантину, але не адаптивного карантину. І відповідно до рекомендацій МОЗ, Міністерства освіти і науки, заклади вищої освіти приймають автономне рішення, знову таки на правах автономії, чи навчатися дистанційно, чи очно, чи змішану форму застосовувати в даному процесі навчання. Тобто, в залежності від даної епідемічної ситуації в регіоні буде прийматися рішення. В нашому регіоні, нашій області та місті Дніпро, здебільшого відсотків 70 закладів освіти перейшли на дистанційну форму навчання і продовжили цю дистанційну форму навчання до кінця лютого. Хочу запитати, от вже майже рік, як дійсно університети перейшли на дистанційну форму навчання. За цей рік можна зробити от якісь висновки? Чи можна отримувати освіту нормальну саме в онлайн-режимі через оці за допомогою саме новітніх якихось технологій? Чи все ж таки результати за ось цей рік не зовсім втішні? Розумієте, тут є декілька факторів, які впливають на цю ситуацію. Це, звичайно, саме бажання студента поглинати цю інформацію, навчання і бути активним. Потім фахівці і викладачі. Як викладачі даватимуть матеріал? Здебільшого в наших вузах це є якісний матеріал, якісний підхід викладача до студента. Тобто ми ходимо за студентами, викладачі ходять за студентами. Розумієте? Я думаю, що це прогресивна модель викладання освітнього процесу, і це дає результат. Так, звичайно, комунікації, це дистанційно, це не замінить живу комунікацію, живе спілкування між студентами, викладачом, між студентами, і отримання певної інформації достатньої. Але, на мою думку, це є прогресивно, якісно. До речі, хочу запитати, от першокурсники, вони, якщо я не помиляюся, вийшли на навчання трішки пізніше, ніж інші курси. Якось це вплине на взагалі їх загальний графік навчання? Чи це буде лише от у цьому році таке? Це в цьому році, це не вплине на загальний графік навчання. Тобто все буде скориговано. Дякую. Будь ласка, запитання. Ні, нікого нема. Думаю, детально відповів на питання. Добре, тоді хочу, щоб ми підсумували прес-конференцію. Розкажіть, будь ласка, ще раз, які зміни будуть чекати випускників українських вишів, які вони отримують дипломи, нового зразка, на нового зразка, будь ласка. Так, підсумовуючи нашу конференцію, хочу сказати, що з 1 січня 2021 року будуть нові форми дипломів, якого зразка буде вирішувати на правах розширеної автономії заклад вищої освіти сам. Вчена рада буде вирішувати, який зразок і які критерії оцінювання до відзнаки, які ви прописувалися в додатку. Тобто з нового року, да, дійсно є зміни в дипломах. А магістри, мене сказали от за них, вони вже отримали дипломи в цьому році, вони вже були нового зразка, вже червоних дипломів не було. Чи все ж таки ще були старого? Вони ще встигли. Так. Добре, дякую вам. Сьогодні говорили про інновації у вишах, як студенти навчатимуться після локдауну та чому скасували червоний диплом. На всі наші запитання відповідав заступник навчальника управління науки вищої та професійно-технічної освіти Дніпропетровської ОДА Микола Кравченко. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Дякую всім, успіх та здоров'я.